вибух. Артилерія. Пуск ракети. Обсяг викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря за час ведення бойових дій на території України – це вже приблизно як викиди одного металургійного підприємства за рік. Людина вбиває людину. Стріляє в неї кулями, позбавляє дому, забирає чисте повітря. Господи, чи таке ти уявляв, коли творив людину у шостий день своєї праці? Ворог всіює наші поля ракетами та мінами, поливає міста вогнем артилерії, нищить нафтобази і отруює повітря продуктами згоряння. Людина іде зі зброєю на людину. Гріх принизив людину в твоїх очах, Боже. Війна – це відсутність добра. Знищення дому, який ти, Господи, створив для своїх дітей. Зупини вибухи, батьку. Закрий небо над Україною своїми долонями. Захисти воїнів наших бронею невидимою. Будь милосердний до нас знову. Бо ми блудні діти, які просто хочуть додому.